У нашому місті існує безліч організацій, які вирішують повсякденні питання. І сьогодні до нашої студії ми запросили одного з таких активних діячів, який знає, що потрібно зараз нашому суспільству. І насправді вже багато ініціатив було, яких ви змогли розробити і провести у нашому місті. Отож, ми представляємо Дмитра Чернишова, координатора Всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі». Пане Дмитро, дякуємо, що прийшли, і будемо говорити зараз справді про ті нагальні питання, які потрібні зараз усім. І насправді у війну їх з'являється все більше і більше. І тим паче ми розуміємо, що проблеми вони збільшуються і різного характеру додається. То проблеми з водою так у різних регіонах, то зі світлом було, то взагалі з переселенням людей з інших територій. І взагалі з волонтерством, так? Отож, які питання зараз найважливіші, з якими вам доводиться зіштовхнутися, і що ви вирішуєте, що вдається зробити? Так, ну, ми представляємо всеукраїнську організацію «Активна громада». Це як частина діяльності громадської організації «Інститут Республіка». Загалом ми працюємо по всій Україні. Це от варто сприймати як додаткову діяльність для людей, які, в принципі, займаються чимось іншим. Тобто це, скоріш за все, як громадська діяльність. Ну, окрім вашої повсякденної роботи, окрім вашої спеціальності освіти, всього іншого, ви ще і громадською діяльністю додатково займаєтеся. Так, частіше проводимо. Загалом, якщо казати про те, чим ми зараз займаємося, то варто виокремити всеукраїнський рівень, тобто чим наша організація займається загалом, та місцевий. На всеукраїнському рівні кожен мешканець нашого міста, зокрема, може звернутися, якщо він потребує, безкоштовно за психологічними консультаціями, за юридичними консультаціями. У нас, якщо не помиляюсь, кожного четверга на нашій сторінці проводиться як зустрічі з психологом, там вони відповідають на найбільш поширені питання, які виникають у громадян до них. Плюс проводяться різні тренінги, семінари з психологічної тематики. І якщо людина потребує, вона може звертатись за особистою консультацією до психолога, який працює у нашій ініціативі. Також це поради від юриста, як і до психолога можна безкоштовно звертатися. І там я, ну, не знаю, уточню ще, можливо, особисті якісь консультації від юриста, або, можливо, юрист буде надавати консультації всім водночас. Крім того, наша організація, скоріше за все, на всеукраїнському рівні, волонтерить також, вона закуповує рації для наших військових та купує медикаменти для тих людей, які цього потребують. Якщо треба звернутися, чи ви самі знаєте, куди відправити? Ні, це треба звертатись. Ну, можна до нас звернутись, це у Фейсбуці сторінка «Активна громада Дніпра», або «Активна громада», у Фейсбуці є сторінка, це як всеукраїнська наша ініціатива сторінка, або також є сайт нашої організації у Фейсбуці. Просто у Гуглі набираєте «Активна громада» і там, відповідно, я думаю, він одразу буде показаний. Крім того, наша організація проводить різні заходи. Зокрема, ну, у нас у Дніпрі зараз поки що не проводять, але в інших містах проводять арт-терапії для біженців, для людей, які потребують певного розвантаження. Тобто ми ж знаємо, що ми всі живемо у стресах, тому що, ну, постійно або електрики немає, або світла вимкнуло, або там та тривоги, прильот та, о третій ночі. І, наприклад, от арт-терапія. У минулому році ми проводили документальний театр у Дніпрі, і там не було акторів, там були звичайні люди, які розповідали свої історії. Тобто, що вони переживали з початку повномасштабної війни і як вони долали ці виклики. Також ми проводили арт-терапії для дітей-переселенців. Зокрема, нещодавно мій колега проводив у центрі підтримки «Бахмутян» захід з дітьми з Бахмута, які теж пережили такий неабиякий стрес, коли вони всі були позбавлені власного дому, були змушені переїхати в інше місто. Ну, до Дніпра переїхали, так? Це саме ті люди. А як вони зараз почуваються? От, чи є з ними такий вже зв'язок, от,
ви кажете, проводите заходи один за одним, а зв'язок як між ними взагалі? Чи вони зараз вже трошки адаптувалися? Вже часу ж достатньо? Вони потроху адаптуються, але вони не відчувають себе частиною громади міста Дніпра. А чому, тобто, як ви думаєте? Ну, вони ж все ж таки переселенці з іншої області, з іншого регіону. Ну, потроху, я думаю, вони адаптуються, звикнуть до нашого міста, можливо, там трошки пізніше частина з них переїде в інші міста, але от фактично їм немає куди повертатись. Так само, от, як і маріупольці, теж, ну, під Маріуполя принаймні щось залишилось, але навряд чи туди варто повертатись, коли окупаційна влада контролює місто. Ну так, це можливо пізніше вже то будуть справді інші умови, так, і коли так, можна так буде це зробити. А поки що люди залишаються тут і їм потрібно прилаштовуватись до нового життя і шукати можливості, може на роботу влаштовуватись там і все таке інше. От якщо з такого, з такої позиції дивитися, чи є можливості у активної громади якимось чином допомогти знайти роботу, наприклад, знайти житло, ну тобто покращити умови для проживання цих людей? Ну, у нас таких можливостей, на жаль, немає, але ми можемо людей залучати до певних там заходів, щоб вони трошки відволікалися від усього цього. Також це безкоштовні поради психолога та юриста. Ну, принаймні, якщо люди добре як осіли в якомусь місті, куди вони переїхали, вони можуть там працювати в рамках нашої ініціативи. Угу. От, наприклад, у Полтаві там у нас координаторка працює, яка ще, напевно, у 2014 році переїхала з Донецька. І вона і там зараз вже вона ще досі так залишається. А от справді йдуть люди, мабуть, в саму організацію вступають от, і починають активно займатися такою громадською діяльністю. От, з чим це пов'язано, як ви думаєте? Що все ж людей таких небайдужих об'єднує між собою? Вони ж хочуть зробити щось краще, так? Вони шукають ініціативи, вони думають, чим вони зможуть бути корисними. От вас особисто, наприклад, що вас привело працювати у цій організації? Ну, для мене це як хобі, тобто займаюся цим у вільний час і у робочий також іноді доводиться займатись. У нас завжди є прошарок активних людей, і наша організація – це одне з тих місць, де вони можуть реалізувати себе. Тобто, де вони можуть працювати на благо нашого суспільства, допомагати іншим людям. Ну, звісно, якщо у них є такі потреби, тобто, якщо вони бачать свою роль таку. Угу. Якщо вони не хочуть допомагати суспільству, то, скоріш за все, вони будуть себе пробувати там десь у бізнесі або ще десь. Якщо повертатись до діяльності нашої організації у Дніпрі, у нас є кілька ініціативних груп, які ми консультуємо та хочемо їм як допомагати реалізувати їхні ідеї. Ну, по-перше, одна група була заснована моїм колегою, вона розробляє батарейки для наших військових з електронних сигарет. Угу. Тобто вони там купують це, потім вони там щось переобладнують і відправляють на фронт. Ну, ця ініціатива, на жаль, не така вже потужна, але вона теж робить свою справу. Плюс, наприклад, до мене позавчора звернулася депутатка селищної ради, яка знаходиться неподалік нашого міста. У них було питання у тому, що депутати місцевої ради двічі відмовились передати одному бізнесмену земельну ділянку для прибирання. Земельна ділянка знаходиться неподалік від річки Оріль. І потім виконком вирішив йому передати цю ділянку. І місцева громада збурилась, і вони у нас питають, що робити з цією ситуацією. Ну, ми звернулись до юриста, він там порадив, що їм робити, і поки що вони збирають інформацію. Угу. Також у нас є інші ініціативні групи, зокрема, в одній з них наш давній активіст, він хоче об'єднати всіх студентів, які навчаються на архітекторів та дизайнерів, у одну громадську організацію та зробити так, щоб вони могли реалізовувати себе з залученням спеціалістів, які працюють за цим фахом. Тобто, щоб будівельники, архітектори, дизайнери
напряму, спілкувалися зі студентами та навчали їх своєму досвіду. Угу. Ну, це дуже добрі такі ініціативи. І справді, якщо громада буде активною і буде щось робити, вирішувати питання, які стосуються благоустрою міста, наприклад, угу. Так, якщо студенти будуть навчатись і вже пропонувати свої ідеї для втілення, то це справді було би добре. Але інше питання – це як саме вони? Чи є у них кошти достатньої кількості, щоб можна було щось зробити, створити, не знаю, там побудувати, розробити дизайн і так далі. Тобто на будь-які проєкти, так чи інакше, але все одно потрібні кошти. От як з цим? Чи ви десь їх залучаєте? Чи є така можливість? Ну, ми можемо їм допомогти, як нафандрейзити, тобто назбирати кошти у донорів, у тих людей, хто їм готовий пожертвувати. А загалом так, ну, складно їх фінансувати. От якщо казати про батарейки, там вони самі збирають кошти. За свій кошт? Так, ну, тобто вони як оголошують збір, люди mm-hmm. донатять, і вони потім за ці гроші щось роблять. Плюс ще от є одна ідея, це у нас люди не задоволені тим, що у парку Глоби ніяк не можуть почистити озеро, але це і до повномасштабної війни було складне питання, і зараз тим паче. І принаймні вони хочуть якось посунути це питання, щоб ну, це було більш реалістично це здійснити, напевно, вже по завершенню активної фази війни. А скажіть, будь ласка, пане Дмитро, справді в місті безліч таких питань, які хвилюють саме містян, ну, в першу чергу, так? Бо ми ж живемо в цьому місті, нам потрібно знати, де ми можемо ходити, як ми можемо дихати повітрям та і все інше, так? Так от, саме для таких ініціатив, що потрібно? І чи є у вас ті... Взагалі, моменти, якими можна було би скористатися. Тобто не просто ви так захотіли, подумали і, можливо, щось би зробили, а справді ті реалізовані проєкти, які не просто на папері залишаються, а угу. там, де є щось вже готове, практична розробка. Ну, якщо практична, то тут кілька років тому ми звернулися зі студентами медичного університету до одного з депутатів міської ради, ну, який був директором департаменту. У студентів кілька років існувала проблема у тому, що вони, коли діставались зі свого університету до гуртожитків, то було темно, і особливо, коли пари у них допізна, потім вони, як по темряві, повертаються, там, можливо, будь-що можна щось зламати собі, може хтось напасти та інше. І просто звернулись до депутата міської ради, потім це питання контролювали, і за пару місяців там встановили освітлення. Угу. І люди вже ходили по освітленій вулиці. Хоча тобто... би, так, звичайно. Так. Ну так, добра ініціатива. З приводу очистки цього озера, є якісь вже напрацювання, щоб можна було приступити до, знову ж таки, до практичних дій, до перших кроків? Які можна зробити? Поки що ні. Ми зараз консультуємося з екологами, наскільки взагалі це можливо, тому що я пам'ятаю, ще у 2020 році там і наш міський голова, і його заступник казали, що це неймовірно дорого. І казали, що якщо чистити озеро, то там такий неприємний запах буде стояти по всьому центру міста, що там наші мешканці проклянуть міську владу після цього. Угу. Але ж озеро буде чистим. Ну, сподіваємось на це. Так, ну ми дуже хотіли би, щоб справді такі ініціативи втілювалися у життя, втілювалися якнайшвидше. І насправді ви так вже зробили деякі кроки з того, що є. Так, люди можуть звернутися за консультаціями, психологічні, юридичні консультації. Це робота з переселенцями, які переїхали з міста Бахмут. І це дуже багато роботи з тими дітьми, які є, і арт-терапія, і для дорослих також. Тобто це насправді такі серйозні ініціативи. І ось ви також, саме ви, пане Дмитро, проводили таку ініціативу, яка пов'язана з волонтерством. Ви про це не сказали, але я знаю, що така робота серйозна велася. І ви вже багато чого зробили, з волонтерами пропрацювали. І також це дає свої результати. Тому я сподіваюся, що і надалі ті кроки будуть справді активними. Тому що активна громада, вона все ж робить щось. І це не просто
просто хобі, це така ще додаткова серйозна робота, серйозна зайнятість, якою люди займаються, окрім своєї основної діяльності. І це дуже радує, що у нас є такі люди, які можуть це робити. Тож дякую вам, пане Дмитро, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Дякую, хотів ще додати. Будь ласка. Ми десь 29 числа проводимо тренінг на тему діяльності Верховної Ради. Ну, тобто це те, що стосується більш нашої місцевої діяльності. Він буде проходити на вулиці Барикадній, 2 у штабі громадської організації «Дуїт». Тож запрошую всіх бажаючих. Також ми проводимо онлайн-заходи. Раз на місяць ми будемо проводити так звані інфогодини. Ну, насправді це десь по 15 хвилин. Ми будемо розповідати про різні новації у нашому законодавстві. Там, наприклад, стосовно податку для волонтерів та інше. І закликаю всіх підписуватись у Фейсбуці на сторінку «Активної громади Дніпра». Якщо будуть питання, які ви хочете якось там розв'язати у нашому місті, ми готові завжди допомогти з цим. І закликаємо долучатись до наших заходів, щоб дійсно у нас більше громадян ставали активними і обізнаними у політичній ситуації та у роботі державних інститутів. Так, дуже дякуємо вам. Дмитро Чернишов сьогодні був у нашій студії. Справді, активний громадянин. І дуже хочемо, щоб більше людей таки приєднувалися і мали силу свого голосу і своєї роботи у нашій країні. Дякуємо дуже вам. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.